У мирному житті вони мали інші професії. Проте, коли розпочалася війна, на рівні із чоловіками стали на захист рідної землі. 2014-го, не маючи жодного військового досвіду, Адріана з Майдану поїхала на передову. 8 травня ми з Майдану поїхали на Луганщину, створили батальйон «Айдар», який віднесли до Збройних сил України. І хоча ми були Збройними силами України офіційно, але неофіційно це було більше, ніж це була як сім'я. Сім'я перетворилася на сестринське братство ветеранок АТО – невидимий батальйон. Невидимий батальйон стартував у 2015 році, його заснувала Марія Берлінська. По факту того, що дівчата, ми займали посади одні, які були тоді не з розширеного списку, а по факту на фронті займалися всі чоловічою роботою. І тоді просто почали добиватися того, щоб ми займали посади відповідно до нашої роботи, до наших обов'язків, до наших прав, які ми там виконували. І невидимий батальйон нам допомагає в тому, що ми формуємо жіночий ветеранський рух в Україні, який запуститься скоро по всій потужності його сили. Українські ветеранки АТО їдуть до Брюсселю у межах волонтерського проекту «Амбасадор». Дівчата відвідають штаб-квартиру НАТО з дипмісією. В Брюссель їде наших 6 українських ветеранок. Кожна ветеранка пройшла добровольцем нашу війну. Сама ціль цієї місії – це донести реалістичну правду про нашу війну, показати всім дипломатам, всім учасникам країни НАТО, що відбувається, яка нам необхідна допомога як країні. От якщо говорити навіть про ті ж дипломатичні переговори, набагато було легше домовитись про переговори, щоб приїхали ветеранки, чим щоб просто дипломатична місія з України. Ну, тобто такий певний парадокс. Тим паче, там буде заступник уповноваженого НАТО по гендерним питанням, по блоку «Жінки, мир, безпека». У Брюсселі українки перебуватимуть 2 дні. Як пройшли переговори, дівчата розкажуть вже наступного тижня.